У Чернівцях призупинили навчальний процес у всіх школах. Десятиденний карантин оголосили з 8 по 18 лютого включно, згідно з наказом начальника управління освіти міської ради Сергія Мартинюка. Відповідне рішення схвалили за результатами моніторингу відвідування шкіл учнями з метою попередження подальшого поширення захворюваності на ГРВІ. Нагадаю, що вчора на карантин зачинили 11 шкіл міста. Крім того, навчання призупинили також в окремих школах області. До наступного понеділка карантин запроваджено в одному навчальному закладі на Вижниччині, трьох школах Заставнівського району, в Усть-Путилі та трьох закладах Хотинщини.